Харків отримав гуманітарну допомогу від Ізраїлю. Апарат штучної вентиляції легенів, 60 тисяч захисних масок та 1200 захисних костюмів для медиків спрямовані в міську багатопрофільну лікарню номер 17. Віце-мер Світлана Горбунова-Рубан подякувала та зазначила, що засоби індивідуального захисту і дихальна апаратура стануть у нагоді харківським медикам, бо зараз у місті розгорнуто понад 600 ліжок для хворих на коронавірус. І додаткове медобладнання в період пандемії коронавірусу – цінний дарунок. Тим паче, що співпраця між сторонами розпочалась ще багато років тому. Ініціатором цієї співпраці був Геннадій Адольфович, наш мер. І кожен рік до нас приїздила бригада лікарів з ізраїльських лікарень. І ми мали можливість привезти на консультацію харків'ян, які тяжко хворіють. Ми мали можливість відправити харків'ян туди на лікування. І наші лікарі мали можливість пройти стажування в лікарнях Ізраїля. Апарат, наданий ізраїльською стороною, на відміну від звичайних ШВЛ, подає кисень під високим тиском, тож обладнання може бути використовано для допомоги тяжкохворим. Взагалі ж зараз у 17-й міській лікарні вже розгорнуто 210 ліжкомість та в наявності 30 ШВЛів. У нас тут на сьогоднішній день достатньо апаратів ІВЛ для того, щоб забезпечувати повноцінне оказання медичної допомоги крайне тяжелим больним з коронавірусною інфекцією. У свою чергу, надзвичайний та повноважний посол Ізраїлю в Україні зазначив, що співпраця із Харковом буде продовжуватись як в медичній, так і в економічній сфері. Ми передаємо допомогу від народу до народу. Сподіваємося, що наступним етапом буде економічне співробітництво. З 1 січня набуває чинності договір про вільну торгівлю між Україною та Ізраїлем. Я сподіваюся, що це послужить хорошим приводом для розвитку відносин. Але одне пов'язане з іншим. Без здоров'я ми не можемо вести бізнес. Марія Соловйова, Леся Копелюк та Ігор Луханін. Харківські звістя.